Ну що ж, і до футболу. Збірна України здобула другу поспіль перемогу у відборі на Євро-2016. Львів знов підтвердив свій статус фартового для нашої національної команди міста. 9 перемог, нічия і жодної поразки. Поєдинок проти Македонії українці розпочали активно. Гості не часто, але небезпечно контратакували. І все ж на перерву українці пішли ведучі в рахунку. В доданий час другий поспіль гол за збірну забив динамівець Сергій Сидорчук. А ось в другому таймі нам довелося понервувати. Спершу Ярмоленко не забив пенальті, а згодом вболівальники своїми піротехнічними засобами змусили суддю призупинити матч. Не виключено, що це згодом матиме дисциплінарні наслідки для арени Львів, але цей поєдинок суперники таки дограли, і переможний рахунок для України не змінився. У мене всю ігру, коли кричав «Слава Україні», співали гімн, навіть з тим накалом, який був на матчі, мене бігали по тілу мурашки. Ну супер, це молодці. От тільки одне негативне, те, що на рахунок цих феєрів. Налякали суддю, суддя втік зразу під трибуни. Третю перемогу поспіль у нашій групі здобула Словаччина. Білоруси цього разу вдома не змогли втримати команду Козака 1-3. Лідерство словаків хоча і сенсаційне, але беззаперечне. Після двох перемог і поразки збірна України ділить другу сходинку з Іспанією, яка розгромила на виїзді Люксембург 4-0. В наступному турі 15 листопада нашій збірні потрібно так само брати 3 очки в Люксембурзі.